Загалом за останню добу ворог 76 разів атакував Херсонщину з артилерії, мінометів, танків та з безпілотників. 3 загиблих, 4 поранених. Ворог поцілив у житлові будинки в обласному центрі та влучив в автобусну зупинку. Рятуючи життя пораненому, під обстріл потрапила бригада швидкої і дивом врятувалася разом з постраждалим. Історію відважних медиків, які не вперше потрапляють під ворожу атаку, розкаже Анджела Слободян. Виклик у диспетчерську швидкої, мінометний обстріл в районі Нафтогавані, поранений на автобусній зупинці. На чергуванні бригада Олени Пенькової та Вікторії Ганжі. Під час прибуття на місце виклику було чути обстріли. На зупинці знаходився потерпілий, який лежав там в важкому стані. Біля хворого лягли прямо на підлогу, тому що було дуже гучно. Ще один пролунав вибух, знову лягли. І між цими вибухами там хвилинка, напевно, пройшла. Ми швидко хворого завантажили в карету швидкої медичної допомоги. І третій вибух. Екстрене транспортування в лікарню. Медикам вдалося неушкодженими виїхати з-під ворожої атаки та доправити пораненого до лікарні. Не закривай очі. Не треба, не треба, глазки закривай. Міша, де ти живеш? Говори, пожалуйста, говори з нами. Де живеш? Де живеш? Все, приїхали вже, приїхали. Олена – лікар, Вікторія – фельдшер. Разом у бригаді 2 місяці, а на швидкій 5 років. Допомагали постраждалим під час окупації і зараз рятують життя пораненим під обстрілами, ризикуючи щодня. Херсон обстрілюють кожен день. Сознання теряли? Ні. Голова ще болить? Голова не болить. Дома еще кто-то есть? Никого, я одна была, подошла звонить. Давайте мы проведем ее до машины. Давайте встаємо. Трагедії, такі історії на їхній зміні щоразу, і слова підтримки тим, хто у біді, неабияк допомагають, кажуть їхні пацієнти. Дома я знаходила, мене бросило, і все на мене бросило. Вас бросило, я поняла. І все на мене бросило. Це вокруг мене горіло, і я тут тушила рядом огонь. Тушили рядом огонь? Так. Медики себе героями не вважають, кажуть, в цей час і в цій професії по-іншому не можна, бо хтось завжди чекає саме на їхню допомогу. Анджела Слободян, Максим Проткун, Ми - Україна, марафон «Єдині новини».